є і з якими надалі будемо працювати. Воля для нас – це перемога, це краще життя, це наша надія. Кожен, хто сюди прийде, кожен може зробити щось від себе, вкласти це сюди і допомогти цим самим країнам. Ми висадимо свого єдиного кандидата в президенти Юрій Богданович Дерев'янко. Він єдиний кандидат, у якого є чітка програма реформ для України, які піднімуть економіку країни і в цілому нашу країну. Люди будуть свідомі і будуть розуміти, що надалі робити і як діяти для того, щоб наша країна піднімалася і рухалася тільки вперед. Повані ЗМІ, ті самі етичні опції. Видових книжок, які самі по собі цікаві. Ми разом можемо зробити те, щоб поставити країну на ноги.